Сьогодні у нашого предстоятеля Української Православної Церкви, Блаженнейшого митрополита Онуфрія, день народження. Ми дуже радуємося, що Господь нам послав такого взірцевого, віруючого предстоятеля, який має дуже велике християнське серце, який призиває в тяжкі такі часи, коли нас гонять, коли хочуть нас запретити, нас обливають брудом, а він каже, а ми на вас не ображаємося, ми вас любимо. І молимо Господа, щоб дав нам любов. І ти думаєш, що може бути краще? Ваше блаженство, від повноти Одеської єпархії ми вітаємо вас. Ми вас любимо. Ми віримо в те, що Господь з вами і з нами. І віримо в те, що з вами ми пройдемо ці всі труднощі. І залишимося віруючими людьми, християнами. І взагалі просто людьми. І просимо і молимо Господа, і Пречисту Богородицю, щоб укріпив ваші сили, телесні, духовні, що давав вам такий настрій, як ви дарите нам, особливо в пасхальний період, коли роздаєте крашенки. І це вражає і надихає мільйони-мільйони вашої пастви. І віримо в те, що всі часи пройдуть, обов'язково прийдуть, а наші внуки і будучі пастирі будуть казати, як ми раді, що ми мали такого святителя і таку церкву, яка саме головне сохранила Слово Господа нашого Ісуса Христа. Дай Боже вам здоров'я, спасіння на многое і благає літо.